Село Щітки Вінницької громади. На території місцевої школи організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. В таких ярмарках діти охоче всі беруть участь від 1 по 9 клас. Діти розуміють, що наша підтримка необхідна Збройним силам. Благодійний ярмарок у їхній школі проводять вп'яте, каже директорка Наталя Шалімова. Участь у ньому взяли 76 учнів. Домашню випічку діти готували вдома разом із батьками. 11-річні Дарина та Анастасія у ярмарках беруть участь не вперше. Суспільному розповідають, що приготували цього разу. Ми сьогодні пропонуємо три види тортів: желе і трубочка. Ми можемо назбирати гроші, щоб купити якусь зброю, дрони на ЗСУ передати. Торт Олександра, кекси та бельгійські вафлі на ярмарку разом зі своїми учнями продає вчителька Світлана Заграбчук. Треба підтримувати наших військових, їм там дуже нелегко на фронті. І гроші, які ми збираємо, будуть на їхню підтримку. Оксана Пащенко каже, шоколадні кекси для ярмарку готувала разом із донькою Анастасією. Дітки долучаються і вкладають свою частинку в цю хорошу таку справу. І з батьками разом готують, разом згуртовуються, всі гарно проводять час. Жителька Щіток Надія Іщенко каже, на ярмарок прийшла, аби підтримати учнів, а заразом і задонатити на Збройні Сили України. Збирається село, збираються люди, спілкуються між собою. Я придбала у всіх по одному вирову, а та й будемо собі пити чай чи каву і будемо смакувати. Наталя Куратова відвідувачів пригощає рибною юшкою за донат. Каже, зварила 20 літрів. Риба, короб, картошка, морковка, петрушечка, укроп, перчик, коріандр. І от вам уха вийшла. Класна уха, гаряча, смачна. Ярмарок тривав годину. За цей час вдалося вторгувати 20 тисяч гривень, говорить директорка школи Наталя Шалімова. Виручені гроші підуть на придбання комплектуючих для дронів. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.